всього прислухатися в собі, щоб потім краще розуміти інших і відчувати, як зерна у снопі в собі, необмолоченіші вірші. На крок від цілі вже не відійти, нести свій хрест як вищу нагороду. Бо від думок до здійснення мети пройти ще треба їх вогонь і воду. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.